У парламентській асамблеї Ради Європи проходять Дні Криму. Українська делегація в Страсбурзі влаштувала цілу серію заходів. Напередодні політики презентували доповідь про трирічну окупацію Криму і книжку про гібридну війну. А потім разом з кримчанами делегати організували тематичний вечір із традиційним частуванням і музикою. Сьогодні в планах проведення круглого столу щодо політичних переслідувань у окупованому Росією Криму. Ми дотримуємося напрямку на подолання російської агресії і повернення Криму Україні. Ми повинні і далі рухатися цим курсом на всіх рівнях і в усіх формах. В офіційній дипломатії, обговореннях, прийняттях рішень і проведенні таких вечорів, як сьогодні. Ласкаво просимо до Криму. Насолоджуйтесь і пам'ятайте, Крим – це Україна.